Анжеліка Пляк чекає на трамвай. Дівчина говорить, з появою електронного табло стало зручніше. Я думаю, що це правильно. Всім видно, всі знають, хоча б, чи буде цей транспорт. Під час аварії воно принаймні показує, що рух призупинено. Тому думаю, це класно. Надія Ямпольська говорить, поки бачила табло лише на 4-й Слобідській. Втім, таких приладів має бути більше. Знаю час, по часу. Знаю принаймні час. По часу більш-менш знаю, коли трамвай буде. Все одно мають бути, не знаю скільки, але хоча б на основних зупинках, де більше людей, мають бути. Інформаційні табло вже встановлені на вулицях Садовій, Фалеївській, Інгульській, 4-й Слобідській та Центральному стадіоні. Вони показують рух громадського транспорту, в якому встановлені GPS-трекери. Весь муніципальний транспорт обладнано GPS-трекерами, тобто трамваї та тролейбуси ви побачите всі на цих табло. Деякі маршрути взагалі не обладнані. Тобто є у нас надія, що вже впродовж місяця оці нові автобуси зелені. Вони будуть усі обладнані теж GPS-трекерами та під'єднані до цієї системи. Це пов'язано не з тим, що ми там щось не хочемо робити, там просто бюрократія, тендерні процедури, але це все буде скоро вже запущено. Вартість одного табло із програмою – близько 50 тисяч гривень, говорить Дмитро Канарський. У нас в Миколаєві є комунальне підприємство «Міський інформаційно-обчислювальний центр». Воно це розробило самостійно, і самі панелі, звісно ж, ми не виготовляли, але сам програмний комплекс, увесь комплекс керування цією системою, він розроблений саме цим КП, і ми дуже вдячні, тому що у нас не досить багато таких є розробників в Миколаєві і за такі кошти. До кінця вересня поточного року планують встановити ще 15 інформаційних табло. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному.